Голова ОДА Анатолій Полусков протягом цього тижня їздить по області, щоб на місці поспілкуватися із краянами і популяризувати регіональну вакцинальну кампанію. Сьогодні він відвідає Берегівський район, у ході якого знайомиться із роботою центрів вакцинації у місті Берегово та місті Виноградів. Наразі область перебуває у зеленій зоні епідемічної небезпеки. Для того, щоб зелений рівень був і надалі, необхідно вакцинувати проти ковіду якомога більше краян, адже закарпатці повертаються із заробітків, із подорожей. І тому, за словами Анатолія Полускова, у регіоні розробили нові алгоритми імунізації закарпатців. Згідно з ними, центри вакцинації їдуть у громади. На базі сільських шкіл працюватимуть мобільні бригади, а там щеплення зможуть отримати і всі бажаючі. Окрім того, вже коли медики приїдуть у село чи селище, там вони можуть також вакцинувати тих, які не можуть самостійно прийти у пункт щеплення.